Привіт, до вашої уваги лот, білизна жіноча, бренду MMA. В лоті є комбітреси та бюстгальтери різних кольорів та різних розмірів. В лоті 10 штук, вартість лоту 780 гривень. Собівартість однієї одиниці 78 гривень. Матеріал поліестер та еластан. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!